вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої щирі вітаннячка на каналі «Сім нот свята», з вами я, Марина Полончак. Свою найкращу і найдорожчу хресну матусю Лаврін Галину з чудовим ювілеєм з неповторним 30-літтям вітає дорога похресничка Домінічка зі своїми батьками Мар'яном та Мар'яною. Дорога моя любима хресна, ми вітаємо тебе зі святом всією родиною і щиро хочемо побажати, щоби сонечко завжди сяяло тобі ясно в житті, а Господь посилав море сили та натхнення на все прекрасне і світле в твоєму житті. Хай щастям буде сповнений кожен день, а моя любов, каже похресничка, хай тебе завжди оберігає і надихає. Ми любимо тебе безмежно і щиро хочемо побажати, щоби ти завжди була здорова, щоб твої очі завжди сяяли від щастя, а Господь хай благословить тебе на многі літочка. Як